До уваги власників супутникових антен з 28 січня сигнал найпопулярніших українських телеканалів буде закодовано. Рішення підтримали найбільші національні канали. Це потрібно для підвищення якості телеконтенту. Що робити власникам супутникових тарілок, аби і надалі дивитися улюблені програми, розкаже Марина Григорян. Ще кілька днів і нововведення для власників супутникових тарілок почнуть діяти. 4 мільйони родин, які до цього часу користувалися супутниковим сигналом безкоштовно, нині шукають альтернативу – кабельні або цифрові приймачі. Адже сигнали 24 найпопулярніших телеканалів будуть закодовані. До речі, це стосується і контенту телеканалу «Інтер». Новини, серіали і програми вже з 28 січня зашифровуватимуть. Прийнято рішення закодувати найпопулярніші українські телеканали, в тому числі і телеканали медіагрупи «Інтер». По-перше, телеканали будуть закодовані лише на супутнику. По-друге, західні правовласники вимагають, щоб телеканали обмежували зону розповсюдження свого сигналу. Лише кодування супутника дозволить нам виконувати ці вимоги. Зміни не стосуються користувачів ефірного телевізійного сигналу Т2, кабельного IPTV та ОТТ-телебачення. Там канали можна буде дивитися, як і раніше. А от якщо у вас встановлена тарілка, необхідно зробити кілька простих кроків, щоб не залишитися без доступу до телепрограм. По-перше, придбати цифровий тюнер із маркуванням УТБ. Він допоможе розпізнати і розкодувати новий шифр каналів. У магазинах електроніки та в інтернеті фірмові пристрої коштують від 1000 гривень. Далі укласти договір з офіційним супутниковим провайдером на вибір – «Екстра-ТВ» або «Віасат». Кодування ніяк не коснеться користувачів безкоштовного цифрового телебачення Т2, кабельного телебачення, IPTV та OTT-телебачення. Це стосується лише тих, хто користується безкоштовним супутником. Від таких змін виграють і глядачі, переконують експерти. Адже завдяки кодуванню телевізійний контент буде на рівні закордонного, а програми поповнюватимуться світовими новинками. Марина Григорян, Максим Чеблін, подробиці телеканалу «Інтер».